Історія формування військової частини розпочинається у 1942 році, у час однієї з найважливіших подій Другої світової війни – битви за Сталінград. Тоді у складі 1-ї артилерійської дивізії і була сформована 19-та гарматна артилерійська бригада, яку згодом перейменовано у 1-ю гарматну артилерійську бригаду та присвоєно почесне найменування «Гвардійська». Я пожелаю лічному составу доброго здоров'я, успіху в бойової політичної підготовці, щоб займалися хорошо, розумієте, так? І віддавали дань для країни. Тернопільська бригада є однією з трьох артилерійських частин колишнього Радянського Союзу, які за героїзм, проявлений бійцями при визволенні столиці України 6 листопада 1943 року, присвоєно почесне найменування «Київська». Підрозділи військової частини брали участь у широкомасштабних комплексних навчаннях, які проводились у рамках Збройних сил України. Артилерійські завжди були першими. І це, коли я служив, була 26-та артилерійська дивізія, вона в Прикарпатському воєнному окрузі була кращою дивізією. І приємно було, що наша артилерійська дивізія, в тому числі бригада, продовжують ці славні традиції. За результатами 2011 року 11-та артбригада зайняла 1-е місце серед бригад 13-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України та стала переможцем всеармійського конкурсу на кращу організацію фізичної підготовки і спортивно-масової роботи. До цього високого результату, розповідає командир Сергій Корнійчук, доклався кожен військовослужбовець військової частини. Я ще раз переконуюсь, вкотре переконуюсь, що найбільший скарб – це наші люди. От наші солдати, офіцери в цьому році ще раз довели. Минулого року ми здали на відміну мотор-спортивної масової роботи, але в цьому році нетрадиційно ще раз назначили його здавати. І ви знаєте, ми не тільки підтвердили ці результати, а й набагато краще здали його, як здали в минулому році. А також ті заходи, які проводять повсякденно, стан військової дисципліни показує, що з такими людьми можна виконувати будь-які завдання. Сьогодні з нагоди 70-ї річниці з дня створення артбригади на її території відкрили та освятили пам'ятник воїнам-артилеристам. Це 45-мм гармата. Цією гарматою особовий склад її розраховувався за те все, що коїли на нашій землі загарбники. Німці дуже боялись, тому що від вогню цієї гармати ніхто не сховався і ніхто не закрився бронею. Тому для мене це дуже-дуже почесно і дуже-дуже приємно.